Кільце між Херсонським шосе, проспектами Центральним та Богоявленським. Патрульні зупиняють маршрутки. В салоні всі мають бути в масках та не має бути стоячих пасажирів. У всіх пасажирів є масочки. У вас немає? А чому ви без маски їдете? Ну все добре. Дякую. Пожалуйста. Пасажирів, які їдуть стоячи, просять вийти з салону. Серед таких Міла Непоєвода. Дівчина їхала з проспекту Героїв України, але до місця призначення не доїхала. Селяних на водопій треба доїхати на роботу. І я не знаю, як це зробити зараз. Знала, що стоячи їхати не можна, але ми поступилися місцем людям похилого віку і нас висадили. Із 22 червня змінився порядок притягнення до відповідальності водіїв та фірм-перевізників за порушення карантинних обмежень. Перевізник несе відповідальність за наявність у пасажирів масок і контроль за тим, що пасажири, які перевозяться водіями, носили маски. А водій, відповідно, несе відповідальність за тих пасажирів, які перевозяться в стоячій формі, тобто не за кількістю місць сидіння. Паралельно із перевіркою карантинних обмежень патрульними, інспектори Укртрансбезпеки перевіряли документи та путівки у водіїв. На маршруті виявили транспортний засіб, водій якого вийшов на роботу без відповідних печаток лікаря та механіка, які мають проставлятися кожного дня перед виходом на маршрут. Він не може бути зараз на лінії. В подальшому зараз буде складено матеріали, акт на підприємство про те, що водій не пройшов медика-механіка, та на розгляд керівнику управління Укртрансбезпеки для подальшого розгляду. Перевіряючі переїжджають на Миколаївський міжміський автовокзал. Тут диспетчер розповідає про вимоги до пасажирів перед відправленням. Люди чекають без масок на остановочки. Люди очікують без масок на зупинці. Ну а хто хоче присісти, у масочках заходять в салон. Перед відправленням я їх прошу всіх вийти на платформу, перевірити температуру. Чи нема в когось температури підвищеної? Температура повинна бути не більше до 37 градусів. А якщо більше? Такого, слава Богу, не було на моїй практиці. Ну, чоловік такий просто не поїде у нас. За словами диспетчера, перед виходом на маршрут приміські та міжміські автобуси дезінфікують. Вдягнути маски. Обов'язково в салоні знаходитись у масках. Чесно кажучи, навіть медики кажуть, що маска не рятує ні від чого. Ну, хіба що коли чхає людина. А бізнес, він же вбивається третій місяць. І від цього нікому не легше, ви ж розумієте. Штрафи за порушення обмежень для водіїв та перевізників від 17 до 34 тисяч гривень. На момент зйомки таких не було. З початку тижня патрульна поліція склала понад 10 адмінматеріалів на порушників карантинного режиму. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.